Буковинські лікарі попереджають про небезпеку розповсюдження кору в області. Від недуги у сусідній Румунії вже загинули 14 людей. Як уберегтися від небезпечної хвороби, яка швидко поширюється? Далі в сюжеті. Висока температура, нежить та кашель – це незвичайна застуда, а початкова стадія кору. Далі звичні симптоми супроводжуються запаленням слизової оболонки та висипкою по всьому тілу. Згодом хвороба дає небезпечні ускладнення. Енцефаліт, пневмонія, може бути втрата зору, внаслідок ускладнень у вагітних можуть бути передчасні пологи або навіть аборти. Тому кір – достатньо серйозна хвороба, від якої можуть помирати маленькі діти і дорослі старше 20 років. Нині від епідемії кору у Румунії загинули 14 людей. Лікарі зазначають, близьке сусідство країни з Буковиною створює сприятливі умови для розповсюдження інфекції у нас. Щоб її попередити, фахівці посилено працюють. Спеціалісти лабораторного центру проводять епідеміологічне розслідування, де визначається джерело інфекції, фактори передачі, визначаються першочергові протиепідемічні заходи, які необхідно проводити в вогнищі. Однак робота лабораторного центру не захищає повністю наш край від спалаху хвороби. Передачу недуги може зупинити лише одне, вважають лікарі. Для того, щоб випадки кору не спричинили спалаху епідемії або масової захворюваності на кір, ми повинні забезпечити щеплення наших дітей проти цього інфекційного захворювання, оскільки іншого способу профілактики кору немає. Наразі на Буковині щеплені лише 50% дітей. І лікарі вкрай незадоволені цим. Адже, за їхніми словами, уберегтися від кору можна лише вакцинацією. За календарем щеплень найкраще процедуру робити в 1 та 6 років. Якщо ж вакцинуватися у старшому віці, це потрібно повторити двічі з проміжком місяць. Вагітним протипоказана вакцина проти кору. Ми використовуємо взагалі для профілактики кору комбіновану живу вакцину проти кору, паротиту і краснухи. Це вакцина, яка захищає проти 3 цих перерахованих інфекцій. Оскільки ця вакцина жива, вона протипоказана для використання у вагітних. Більше обмежень у вакцинації проти кору немає. Лікарі запевняють, наразі препаратів достатньо, щоб забезпечити чернівчан якісними медикаментами. Анастасія Лященко, Андрій Доротюк, Чернівецький Промінь.